Щойно водні об'єкти замерзають, на них виходять любителі зимової риболовлі. Їх улюблені місця – Яновське і Штерівське водосховища. Ловлять рибку і на місцевих ставках. До сьогодні під кригу ніхто не провалювався, розповіли рятувальники. Але із потеплінням ризик опинитись у воді значно зростає. На даний момент, по інформації начальника водолазно-спасательної станції, яка розположена у нас на Штеровском водохранилище Беликова Анатолия Николаевича, значит, толщина льда на водоеме составляет приблизительно 10-15 сантиметров, ну, в зависимости от участков. Вот. Если температура воздуха будет плюсовая, до плюс 5, плюс 3, плюс 5 градусов, каждый день на сантиметр толщина льда будет уменьшаться. Рятувальники радять рибалкам не виходити зараз на кригу. Якщо ж бажання спіймати рибку виявилося сильнішим, ніж страх втратити життя, подбайте про шляхи спасіння. Необхідно рибакам брати з собою вірьовку спасательну, як говориться, на всякий случай. Вірьовка повинна бути длиною приблизно 12-15 метрів. Вот. Якщо ж нещасний случай произошел, вот, і чоловік провалився під лід, в первую очередь не стоит поддаваться панике. Нужно пытаться выбраться самостоятельно и при наличии людей рядом обязательно громко позвать на помощь. Вот. При этом необходимо грудью наползать на лед, который целый, вот. Пытаться по одной, по очереди также вытащить ноги на лед. Вот. Если же прибыли люди на помощь, значит, бросить им эту спасательную веревку, либо длинную палку необходимо с собой брать, которую тоже можно использовать как средство спасения. Когда человека вытаскивают из холодной ледяной воды, естественно, вот, он может простудиться, заболеть, да, это грозит переохлаждением. Вот, поэтому как можно скорее необходимо выбраться на берег. Вот, причем на берег следует выбираться тем же путем, той же дорожкой, той же тропинкой, которой вы пришли на водоем. Она будет уже проверена. Соответственно, вот, мелкими шагами, выбравшись на берег, человека необходимо переодеть в сухую одежду, вот, согреть, дать ему теплое питье. Вот, можно также обтереть спиртом. Безпечна крига товщиною в 10-15 см і блакитного кольору. Біла та з сіруватим відтінком ненадійна. Тонша крига зазвичай біля очеретів і під снігом. Тож перш ніж ступати на заледенілу поверхню, перевіряйте плід попереду себе палицею. Не збирайтеся у кубки і не пробивайте лунки поблизу. Нині рятувальники радять уважніше доглядати і за дітьми. Катання на ковзанах і решту зимових ігор краще відкласти до морозів. Останнім часом краснолучани вподобали і їзду по кризі на машинах. Так розважатись фахівці забороняють категорично. Ольга Семаренко, Юлія Чечуліна, новини, телекомпанія «Луч».